сука, жрали возле Шими. Блядь. Оце, блядь, сука, руський мір. Це солдати російської армії. Ми це бачили, я це бачив на власні очі. Солдати лізли, солдати залазили в магазини. От это, блядь, щоб ніхто не сказав, хто у нас тут хірячив. Магазин Дніпро. Вранці два танки, чоловік 20, мабуть, військових, гребли все підряд по всім магазинам, розбиті вітрини, обчистили магазини продуктового напряму, залізли в відому мережу Дніпро, там якісь речі забирали. Ось вскрили двері. Орхідея. Батончики їм. На моїх фотографіях видно, вони випивали і віскі, і вино, і пиво, і це було видно. Шукали, де можна напитися, де можна покурити, і потім безпорядочна стрільба по всьому вокзалу, це видно, вибиті вікна. Это, блядь, що тут робиться? Ось ларьок. Ось іще один ларьок. Це, блядь, що після себе оставили ці товариші. Зараз місто Тростянець – це місто українське, російських військ тут немає, вони пройшли транзитом. Чому ми говоримо, що бережіться наші друзі з Ахтирки, з Сум. Сподіваємося, що все це жахіття скоро закінчиться. Але факти мародерства є. Вони прийшли сюди нас не захищати, вони приїхали сюди, я не знаю чого, нас вбивати, їсти, бухати. Вони голодні, виснажені, дай Бог, щоб вони пішли п'яні до себе в Росію.